Я подозреваю, что она расскажет все на украинском языке. Великою повагою ми справді на українській мові. Я надіюся, що мене всі зрозуміють. Ну, не всі, ну, вже щось. Враховуючи, що це мікрофональні роки, поміжні рефлексивні технології досить активно впроваджуються, і безпосередньо в нас на Закарпатті є... Леся просить взяти мікрофон. Не чути, так? І безпосередньо в нас на Прикарпатті є Прикарпатський інститут репродукції людини, який займається допоміжними репродуктивними технологіями. І тому великий об'єм досліджень і спостережень нам доводиться проводити. Отже, враховуючи активність останніми роками застосування допоміжних репродуктивних технологій, значно збільшився спектр їхніх умов використання, значно збільшилася вікова категорія даних пацієнтів. Відповідно, стосовно цих факторів, ми дуже часто зустрічаємо соматичну захворюваність у даної категорії пацієнтів. На сьогоднішній день більше 1 мільйона дітей народжено в світі завдяки допоміжним репродуктивним технологіям. Безпосередньо в Україні цей показник складає 0,3%. Враховуючи ці дані, все-таки вагітність після застосування допоміжних репродуктивних технологій вважається вагітністю високого ризику. Враховуючи, знову ж таки, активність застосування даних технологій, змінилися трішки пріоритети. Від отримання вагітності і народження дитини до зберегти здоров'я жінки, майбутньої мами і отримати повноцінне здорове потомство. Успішність застосування допоміжних репродуктивних технологій залежить від багатьох факторів, серед яких певне, але мало досліджене умовно. На сьогоднішній день можна вважати функціональний стан печінки. Чому ми на цьому акцентуємо увагу? Адже дана категорія пацієнтів дуже проходить великий шлях до здобуття цієї вагітності, потребує масивну терапію супроводу, як і на етапі підготовки, так і особливо перший триместр вагітності. Серед проведеного ретроспективного аналізу, аналізуючи соматичну захворюваність, ми виділили найчастіше патологію, яка зустрічається, це, власне, неалкогольна жирова хвороба печінки, яка складає від 20 до 40% на сьогоднішній день. Метою дослідження стало поліпшити перебіг і наслідки вагітності після допоміжних репродуктивних технологій у жінок при захворюванні гепатобілярної системи шляхом розробки комплексу прогностичних заходів. На першому етапі нашого дослідження ми провели ретроспективний аналіз 614 амбулаторних карт жінок з невліднням, які безпосередньо звернулися в амбулаторному режимі. Які задачі ми перед собою ставили? В першу чергу це є визначення частоти гепатобілярної захворюваності у жінок з невліднням і вплив захворюваності гепатобілярної системи на ефективність допоміжних репродуктивних технологій. І що у нас вийшло? У нас вийшло те, що все-таки з цих 614 вагітних у 147 настала вагітність. І, власне, ці 147 вагітних ми поділили на дві групи. Перша А – це 18 вагітних з захворюваннями гепатобілярної системи і 129 вагітних без таких захворювань. Стосовно анамнестичних даних, які ми зустрічали супутні захворювання у даних жінок, масу захворювань, але на що ми звернули увагу? Це найбільше зустрічалася надмірна маса тіла, де все-таки ДРТ мало місце, неуспішний момент, та захворювання гепатобілярної системи. Відповідно, аналізуючи біохімічні показники у даної категорії пацієнтів, ми спостерігали підвищений рівень білірубіну,
зміни показників трансамідаз, підвищення рівня ЛТС, те, що могло навіть і бути підозрою стосовно холеста вагітних. Також ми спостерігали підвищення рівня холестерину та ліпопротеїдів низької щільності, що в деякій мірі були прогностичними маркерами до судинних порушень. Стосовно параклінічних обстежень, безпосередньо ультразвукове дослідження печінки, що ми спостерігали? Ми спостерігали збільшення розмірів, ми спостерігали гіперохогенність, ми спостерігали нечіткість судинного малюнку. При все-таки наступившій вагітності, які особливості перебігу було у вагітних під знепліддям після ДРТ? Перш за все, вагітність перебігала на фоні раннього гестозу, і чим активніші прояви порушень гепатобілярної системи, тим важкість гестозу зумовлювалася. Ми спостерігали викидні, ми спостерігали навіть завмирання вагітності на ранньому терміні, також загрозу передчасних пологів. Відповідно, дистрес плода в другій половині вагітності, особливо після 26 тижнів, та при еклемсії різного ступеня тяжкості. Стосовно показників гемостазу, нас цікавила коагуляційна ланка показників, а саме ми спостерігали підвищення рівня фібриногену та показник Д-дімер. Аналізуючи всі фактори акушерських та перинатальних ускладнень, все-таки після проведення програми ДРТ ми можемо сказати, що вагітність наступила у 27,5% жінок з, власне, з неалкогольної жирової хворобою печінки проти 36% жінок, які не мали цієї патології. І попередньо обговоривши дані анамнезу, дані перебігу вагітності, ось ви бачите на даній діаграмі, що все-таки в першій групі ми маємо основні маркери, які слід звернути увагу і стосовно прогнозування перебігу даної вагітності. Ми бачимо, що це зміни біохімічних показників, це все-таки наявність надмірної маси тіла, яка супроводжує, я перепрошую, зміни параклінічних обстежень, зміни при ультразвуковому дослідженні печінки. Це є перебіг вагітності на фоні загрози переривання вагітності, раннього токсикозу та інших соматичних захворювань. Крім того, ми аналізували рівень антифосфоліпідних антитіл. З якою метою? Тому що це є як своєрідний маркер автоімунних порушень, це є маркер судинних порушень. Безпосередньо ми бачимо, що у жінок, де ДРТ метод був неуспішний, безпосередньо це є вагітні, це є жінки з порушеннями гепатобілярної системи, і безпосередньо у них рівень антитіл, антифосфоліпідних антитіл був значно вищий, ніж у жінок, яких вагітність лікована шлях, яких вагітність наступила після допоміжних репродуктивних технологій. Тобто це також своєрідний маркер прогностичний, який ми можемо враховувати в успішності чи неуспішності допоміжних репродуктивних технологій. Відповідно, у категорії пацієнтів, де спостерігалося підвищення рівня антифосфоліпідних антитіл, ми можемо спостерігати ускладнення вагітності, пологів та порушення стану плода і новонародженого. Безпосередньо ми бачимо асфіксія новонародженого, яка є значно більше відсоток складала, ніж у пацієнтів з порушеннями гепатобілярної системи, ніж у пацієнтів без таких порушень. Також значний відсоток склали перечесні пологи, прееклампсія, дистрес плода, так само загроза переривання вагітності, плацентарна недостатність та гестози різного ступеня важкості. Для визначення генів, які можуть мати значення у ефективності програми ДРТ, виникнення акушерських і перинатальних ускладнень у жінок з непліддям та патологією гепатобілярної системи, вивчалися поліморфні варіанти. Ось ви бачите прорахованих генів. І які ж все-таки для нас мали значення? Для нас мали значення, перш за все, це є гени сімейства глутатіон-ендотрансфераз.
Так само ген множинної лікарської стійкості, ген бета-фібриноген та ген ендотеліальної аносинтетази. Аналізуючи дані анамнезу, аналізуючи безпосередньо перебіг вагітності, яка наступила, ми вибрали 23 основних фактори, які на майбутнє можна прогнозувати успішність чи неуспішність допоміжних репродуктивних технологій. Я повторюватися не буду, це всі ті моменти, які я прорахувала раніше. Так само на основі цих показників ми сформували таку диференційну прогностичну таблицю прогнозування акушерських і перинатальних ускладнень при індукованій вагітності у жінок з неалкогольною жировою хворобою печінки. Отже, розроблені алгоритми прогнозування є простими, дозволяють з високою частотою, яка склала 95-97% прогнозувати успішність ДРТ. Відносити жінок до груп ризику, що дозволить вчасно проводити відповідну терапію. Підвищити ефективність програми ДРТ у жінок з неалкогольно-жировою хворобою печінки та знизити частоту акушерських і перинатальних ускладнень, покращити наслідки індукованої вагітності у даних жінок. На основі цього нами була, скажімо так, складена двохетапна система ведення жінок з бендепліддям та неалкогольною жировою хворобою печінки. На першому етапі, коли, власне, підтверджувався даний діагноз, і при високому ризику неефективності ДРТ ми пропонували додаткове патогенетичне лікування, яке включало в себе препарати еліаргініну, омега-3 поліненасичені жирні кислоти, пробіотики і диференційовано в залежності від виявлених порушень гепатопротектори або препарати урсодезоксихолевої кислоти. При наступанні жданої вагітності, якщо спостерігався низький ризик акушерських ускладнень, вагітність велася згідно наших діючих протоколів МОЗ. Якщо все-таки вагітність передбачалася з високим ризиком акушерських і перинатальних ускладнень, ми пропонували знову ж таки додаткове патогенетичне лікування, яке тільки що я озвучила. Отже, жінки з неплід'ям та неалкогольною жировою хворобою печінки, які готуються до проведення програми ДРТ, слід віднести до групи високого ризику щодо акушерських та перинатальних ускладнень. Ефективність допоміжних репродуктивних технологій залежить від 4 моментів в основному. Перш за все, це є оцінка стану гепатобілярної системи на етапі підготовки жінок до ДРТ. Має значення генетичні маркери, а саме поліморфізм гену GCP1, MDR1 та ген бета-фібриноген і ген ЄНОС. Також має значення оцінка системи гемостазу та судинної регуляції. І відповідно пропонується двохетапна система ведення жінок з неплідді. Дякую за увагу. Скажіть, будь ласка, є різниця між різними гепатопротекторами? Яким ви надавали перевагу? Ви знаєте, особливої різниці немає. Але все-таки ми надавали перевагу вживання урсодезоксихолової кислоти, препарату Урсофаль, де ми бачили стійке і в короткий термін зниження показників трансаміназ до норм та рівня білірубіну. Дякую. Дякую. Слідуюче повідомлення предоставляється от групи авторів.